Вітаю! В ефірі програма «Тема дня». У студії для вас працюють Інна Халеп. Дякуємо за жестову мову Галині Воротніковій. 13 червня запорізький волонтер Андрій Ярмохін їхав у запорізькій маршрутці номер 80. У салоні почув радіо Російської Федерації. У новинах йшлося про досягнення Путіна. Андрій Ярмохін зробив зауваження водієві, аби той вимкнув радіо. Інцидент завершився бійкою між чоловіками. Про цей інцидент його дружина Тетяна Ярмохіна через кілька годин написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Прошу перепости коментарі. А як ви їздите у запорізьких маршрутках? Сіли у номер 80, їдемо, стало гучніше радіо, і ось вся маршрутка слухає російське радіо, новини про Думу, Тузлу, російських поліцейських. Мій чоловік тричі робить російську мову, зауваження водієві вимкнути радіо, реакція нуль. Чоловік вмикає камеру, йде до водія, щоб сфотографувати. Водій хватає телефон і викидає на проспект під колеса автівок. Б'є Андрія по руці і в груди. Цей пост набрав за оці кілька днів до сьогоднішнього дня 1000 репостів та 788 коментарів. І сьогодні, аби розібратися, чи дійсно у Запоріжжі у маршрутках ловить сигнал радіо Російської Федерації, яка за це відповідальність, чи не є це пропагандою російською. І я вітаю в нашій студії дружину запорізького волонтера Андрія Ярмохіна Тетяну Ярмохіну. Добрий вечір, пані Тетяно. Добрий вечір. А також Володимира Антонцева, начальника відділу регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Донецькій та Запорізьких областях. Добрий вечір, пане Добрий вечір. Володимире. І першими тоді до райвідділку, куди звернулися пан Андрій та пані Тетяна, виїхали кореспонденти Суспільного нашого Запоріжжя і зробили для новин сюжет. Давайте подивимося, от що тоді розповіли учасники подій. Разом із дружиною у маршрутному таксі номер 80 їхав пастор Андрій Ярмохін. За його словами, почувши із радіоприймача російські новини, зокрема про досягнення президента Росії Володимира Путіна, він попрохав водія вимкнути радіоприймач. Він не відреагував перший раз. Я зробив ще два зауваження, попросив, щоб він просто вимкнув чи зробив тихіше. Він нічого не відреагував. Тоді я підвівся з міста та вирішив його сфотографувати, щоб можна було виклисти в мережу, що от така-та людина слухає російські новини. Коли я його почав фотографувати, він на зупинці університетська, він вихватив у мене телефон і жбурнув його в вікно на проїжджу частину. І він розлетівся на частини. От. І потім він мене вдарив в маршрутці. Я оббіг маршрутку для того, щоб його затримати. Моя дружина вийшла, щоб він нікуди не поїхав. Свідком події став запоріжець Денис Кисельов. Я сидів на остановці, бачив, як жінка кричала. Я сидів на зупинці, бачив, як жінка кричала: «Викличте поліцію, викличте поліцію». Ніхто не озивався. Думав, піду, запитаю, що трапилося. Жінка сказала, що викликайте поліцію і фотографуйте номер. Я номер сфотографував, водій наїжджав на неї маршруткою. Він не хотів об'їхати, він на неї їхав, щоб вона пішла. Побив її чоловіка. Відразу після інциденту Андрій Ярмохін звернувся із заявою про побиття до Олександрівського районного відділення поліції. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження, триває досудове розслідування. Пані Тетяно, а як сьогодні себе почуває пан Андрій? Ну, він на лікарняному, зараз йому продовжили, тобто там посттравматична перфорація барабанної перетинки, тобто не так все. Ясно. Наша творча група також зверталася до Головного управління Національної поліції у Запорізькій області, щоб дізнатися, тому що цей коментар, який ми бачили у сюжеті, це він був на той день, на момент подання заяви, вже пройшло кілька днів, і от щоб дізнатися, чи з'явилися у поліції якісь нові обставини, ми зробили запит. Сьогодні буквально перед ефіром отримали відповідь, і
Я хочу сказати, що вона майже практично нічим не відрізняється від того коментаря. Тобто з 13.06 слідчим Олександрівського відділення поліції Дніпровського відділення ГУНП в Запорізькій області відомості, що містять ознаки кримінального правопорушення, внесені до єдиного реєстру кримінальних правопорушень з правовою кваліфікацією за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, умисне легке тілесне ушкодження та розпочато досудове розслідування. На цей час слідчим слідчого відділення Олександрівського відділку поліції у вказаному кримінальному провадженні виконані необхідні слідчі дії, а саме допитання особи, призначено експертизу, направлено доручення з метою дослідження обставин кримінального правопорушення. Для отримання фактичних даних, які підтвердять існування чи відсутність обставин скоєного кримінального правопорушення, слідчому ще необхідно провести відповідні слідчі дії, спрямовані на повне, всебічне, неупереджене дослідження обставин кримінального провадження. Також тут зазначено, що за статтею 222 Кримінального процесуального кодексу України відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визначають можливим з урахуванням викладеного, надати більш вичерпну інформацію не вбачається законних підстав. Але зазначено, що слідчому Олександрівського відділення поліції вказано активізувати проведення досудового розслідування у кримінальному провадженні з метою надання належної правової оцінки та забезпечення прийняття законного процесуального рішення. Ви співпрацюєте з Сьогодні чоловік був у слідчого, розмовляв, там давав покази, там експеримент вони робили. Тобто йдеться лише про отримання легких тілесних ушкоджень, про те, що лунало, начебто, за вашими словами, радіо Російської Федерації. От стосовно цього є якісь розслідування? Справа в тому, що це не є кримінальним або якимось, тобто не порушено ніякої справи, тому що це неможливо на даному разі. Хай колега скаже. Пан Володимире, ви розкажете, чи є це пропагандою, коли у громадському місці, у маршрутці лунають новини Російської Федерації саме от про досягнення там їхнього керівництва країни? Дивіться, перед тим, як йти на передачу, я продивився законодавчу базу, нормативні документи, і на свій подив ніде не знайшов юридично визначеного поняття пропаганда. А тим паче, якщо йдеться мова про ті умови, в яких ми зараз живемо, тим паче ворожа пропаганда, на свій подив. Коли я продивився відгуки і виступи чи коментарі фахівців, провідних юристів нашої країни, у них звучало те ж саме, на превеликий подив, що визначення поняття пропаганда, юридично визначення, тим паче ворожа пропаганда, на вже шостий рік тих подій, які в нас тривають на сході нашої країни, це викликає щонайменш подив, якщо можна так виразитись. Тому з юридичної точки зору такого поняття пропаганда немає. Ми можемо про це казати, про цей термін, як розмовляти між собою тільки. Розумієте? Ось в цьому є питання, велике питання. У нас також є коментар телефоном Іллі Жукова, головного спеціаліста управління з питань транспортного забезпечення та зв'язку Запорізької міської ради, з приводу реакції управління транспорту на цей інцидент. Давайте послухаємо. З приводу інциденту, що стався 13.06.19 на маршруті номер 80, який обслуговує підприємство ТОВ «Альянс Авто», на сьогодні ситуація така, що водій Штепа та пасажир Ярмохін подали заяву до Олександрівського ВП Дніпровського ГУНП. Та на даний час проводиться розслідування по зверненням обох сторін. За інформацією, в ближайший час буде організована зустріч з керівництвом підприємства, водієм та пасажиром для вияснення остаточного, що трапилось за даним інцидентом та якогось вирішення даного питання.
так, прокоментувати. Сьогодні чоловіка викликав слідчий, тобто він ходить по черзі, і слідчий сказав, що водій подав заяву, і він побитий, але його ніхто не бив. Там Андрій замахнувся, і він промазав по руці, і його ніхто не бив і не витягав з маршрутки. Дуже цікаві речі відбуваються. І чому ж він так тікав з місця пригоди? Ми викликали поліцію, тобто якщо ми його били, то чого він так тікав? Мені дуже це цікаво, якісь свідки знайшлися. Мені дуже цікаво, тому що чомусь 13-го числа він не прийшов до відділку поліції. І мені це дуже не подобається. У мене чоловік священник, і він хотів, щоб примирення було, попросити. А зараз таке відбувається. Я взагалі і побачила незахищеність пасажирів. Взагалі людей незахищеність. Якби вони були не вдвох, то взагалі людина навіть не встигла побачити номер маршрутки, ну, на якій їхала. А керівництво автотранспортного підприємства намагалося з вами якось зв'язатися? Сьогодні вранці він зустрічався там з безпеки чи щось таке, інженер, якось, я не пам'ятаю, представився. І він каже, що це людина, він 7 років працював в Росії, 1.5 місяці тільки працює зараз на підприємстві, що вони його звільнять і що ось, ну, як хочете, так і розбирайтесь. Така суть. Ну, дуже все насправді викликає запитання. Дуже прикро, так. Те, що відбувається в громадському транспорті і взагалі з цими. Є правила дорожнього руху, і там написано, водій не має права їсти, пити, говорити по телефону, слухати музику. Це все відволікає водія. Я знаю, що також ваша родина, ви допомагаєте дуже активно з самих перших днів. З самих перших днів і чоловік відповідальний операція об'єднаних за Молитовний Майдан. Да. Допомагаєте нашій армії українській, їздите з допомогою на фронт. Да. І тому саме так це дуже обурило. Ну, це боляче, тому що зараз гинуть люди. Я взагалі, мені ті діти, які сироти, і обіймають потім оці пам'ятники, ну, це болить. Це неможливо. Можна пройти, можна закрити очі, можна сказати. Я хочу ще раз сказати, в моєму дописі нічого нема про «Русське радіо Україна». І нічого немає про шансони, нічого немає про російські пісні. Питання в тому, що це, і зараз ми узнавали, що дійсно добивають сюди середні хвилі і ловляться ці хвилі, це можна ловити. Пане Володимире, а як ви вважаєте, це питання національної безпеки, чи як йдеться інформаційна безпека? Ну, дивіться, оскільки вже нашими правоохоронними органами порушено кримінальне провадження, в рамках цього кримінального провадження мають бути з'ясовані всі обставини, от, дана юридична оцінка. І остаточне рішення має поставити суд. В межах цього кримінального провадження може бути розширено межі обвинувачення. От, тобто, ну, і повідомлення внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 125 Кримінального кодексу України, це, як було сказано, умисне тілесне легке пошкодження. Але що в ході досудового розслідування, внаслідок проведення тих от слідчих заходів, на які вам надано відповідь на ваш запит, це спочатку підозра, а потім і остаточне обвинувачення може бути розширено. От, і до яких меж воно може бути розширено? На це може тільки показати досудове розслідування. Я вас зрозуміла. У нас є коментар от щодо, чи були порушення прав споживачів. Це головний спеціаліст управління захисту прав споживачів Головного управління Держспоживслужби в Запорізькій області Едуарда Пакети. Давайте послухаємо. Згідно законодавства України про захист прав споживачів, прямої норми, яка забороняє це здійснювати, немає. Але згідно пункту 2.3 правил дорожнього руху, для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний не відволікатись від керування транспортним засобом в дорозі,
Ще є правила надання послуг пасажирського автомобільного транспорту, пункт 40 якого, в пункті 40 якого зазначено, що за договором перевезення пасажира автобусом автомобільний перевізник зобов'язаний безпечно перевезти пасажира до пункту призначення. Дякую. Чи не є це порушенням прав пасажирів? Я думаю, що це є порушенням прав пасажирів в частині безпечності перевезення. Тому що водій може, гучна музика може відволікти увагу водія, і це може спричинити аварійну ситуацію, а також привести до якихось наслідків. Ви хотіли щось додати? Да, дуже цікаво, тому що водій виштовхав мого чоловіка. Ми заплатили за поїздку, ми не завершили поїздку. Ми на сьогоднішній наш ефір в рамках, щоб обговорити питання інформаційної безпеки, запрошували представників Служби безпеки України у Запорізькій області. На жаль, вони не змогли прийти на ефір. А от за словами речника Служби безпеки України у Запорізькій області Сергія Левченка, що якщо буде доведена саме умисна ретрансляція сигналу з Російської Федерації, тоді громадянину, ну, будь-якому, може загрожувати лише адміністративна відповідальність, тобто це штрафи. А от таких от також він казав, що законодавчої бази такої на шостий рік війни в нашій країні немає. Також телефоном ми сьогодні зв'язувалися з Сергієм Костинським. Він член Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Давайте послухаємо, що він нам відповів. ФМ радіомовлення – це локальне мовлення, десь радіусом, сигнал розповсюджується радіусом на 40 і в кращому випадку на 60 кілометрів. Найближчі станції, які користуються бойовики, які вони захопили в Україну, це Донецьк, це Луганськ. І звичайно, що будь-який радіофізик вам і взагалі фахівець у сфері радіо може сказати, що впевнений прийом там за межами 40 або 60 кілометрів ФМ мовлення захопленої території неможливий. Звичайно, що можливі якісь ефекти, коли тимчасово з'являється сигнал на відстані від 100 кілометрів, але це відбувається дуже рідко і за певних погодних умов, особливо влітку. Я гадаю, що сьогодні є різні технології, які дозволяють отримати доступ до такого сигналу, це і інтернет, але це точно не ефірне мовлення. В цьому абсолютно впевнений. Я дав доручення представництву Національної ради в Запорізькій області для того, щоб вивчити це питання. І якщо ми бачимо, що дійсно розповсюджується якийсь сигнал, щоб ми могли оперативно на це відреагувати. Такої вимоги закону немає. Це законодавство, воно стосується самих радіостанцій і телеканалів, але воно не стосується самих громадян. Тобто прямої заборони такої немає. Але я вважаю, що в будь-якому разі це є підстава для того, щоб звернутися в правоохоронні органи і Службу безпеки, для того, щоб упередити розповсюдження інформації, яка загрожує національній безпеці України, правам громадян України. І здійснення чого взагалі є носить певний аморальний характер. Це сигнал розповсюджується з Краснодарського краю чи морем, і цей сигнал розповсюджується знову ж таки невпевнено, тобто впевненого прийому немає. Це залежить від погодних умов і від сезону. А так само і українські телеканали, і українські радіостанції досягають російського кордону, і громадяни Російської Федерації можуть дивитися і слухати українські медіа в ефірі. Наразі в Донецькій, Луганській областях працює система глушення сигналу з тимчасово окупованих територій. І я сподіваюся, що з часом ця система буде розвиватися і територія покриття буде збільшуватися. І звичайно, що такий сигнал буде заблокований. Національна рада не має права користуватися таким обладнанням. Це спецобладнання, і воно знаходиться на балансі і керується Міністерством оборони. Пане Володимире, на вашу думку, хто має у нашій країні відповідати за інформаційну безпеку?
як все ж таки юриста, правозахисника? Я вважаю, що за інформаційну безпеку має відповідати кожне відомство відповідно до своїх повноважень, згідно чинного законодавства. Кожен у своїй сфері. Пані Тетяно, ваша думка? Ну, мені цікава все-таки от СБУ позиція. До мене зателефонували з СБУ, сказали, що хочуть зустрітися, і на цьому закінчилось. Ну, все-таки Служба безпеки України, я думаю, що повинна якось реагувати на це. Ну, я так думаю. А згодна з фахівцем, що на кожному рівні і Рада нацбезпеки, телебачення, і, тобто це безпека держави, це... Коли ми обговорювали цей ефір, наша творча група, то, так, то це було ну, з ваших слів, так, що в салоні лунало саме Радіо Російської Федерації. От, і ну, ми зайнялися цим питанням, ну, чи дійсно воно могло лунати. Ну, от, як ми почули слова Сергія Костинського, що ФМ не міг саме у Запоріжжі бути за технічними характеристиками, ну, з тієї території доставати, якщо немає спеціальних там, приладів, ретрансляторів, а от інтернет може бути. Через інтернет можна прослуховувати. От, пане Володимире, на вашу думку, взагалі от у законодавстві є якісь такі обмеження от щодо прослуховування через інтернет? Я таких не знаю, чесно кажу. А які є? Хоч щось є якісь обмеження там на телеканали, були якісь обмеження на ретрансляцію? Я такого не знаю. І я ж кажу, коли я готувався до цієї передачі, я теж у постах фахівців теж не знайшов такого. Я хочу сказати, знаєте, ну, от хто повинен відповідати за безпеку держави? Ми так живемо і ну, таке навантаження ну, на нашій сім'ї, помимо всього, що ну, оце придумати собі от таку... Ну, я зараз хочу, щоб зажило вухо мого чоловіка. Оце номер один, ну, я, що я хочу. Що я побачила, ну, якщо ми будемо проходити повз ті речі, які, ну, і просто закривати очі. Ну, просто, ну, це ж простіше їхати і мовчати, ну, тому що треба ж доїхати додому, тому що справ багато, да? Навіщо це там іти, там, робити зауваження, да? Або ще щось бачити. Слідча, яка нас допитувала, каже, що гвалтували дівчину, і каже, ніхто не викликав поліцію, всі бачили. І ви знаєте, я читаю зараз, це бестселер «Нью-Йорк Таймс», пастор-проповідник Бонхьофер. Це людина, яка повстала ну, фактично проти Третього Рейху, проти Гітлеру, і за тиждень, ну, в квітні 45-го року його на Шибениці Гітлер стратив після концлагеря. Хоча він дуже визнана в Німеччині була людина, як фахівець. І він ну, очолив спротив сповідуючої церкви, спротив нацизму як такому. І там був його ще один спорінник Німьолер, і це дуже його люблять цитувати, що коли прийшли за комуністами, я мовчав, коли прийшли за циганами, я мовчав, коли прийшли за євреями, мовчав, коли прийшли за мною, заступитися було нікому. Ну, такий. І я розумію, що те, що я побачила, то відчула, то, тобто, яка беззахисність людини. Вашу думку, як можна змінити цю байдужість? Ну, я думаю, що треба ну, і передачами, і щоб і, щоб і ну, на навчанні, і кругом. Тобто, нам треба робити, ну, всі хочуть в Європу, в Європі такого нема. Пане Володимире, на вашу думку, якщо коротенько маємо, можу завершувати. Тобто дивіться, ініціювати законодавчі акти якісь? То, що на законодавчому рівні ініціювати, починаючи те, що ми почали вводити юридичне поняття, юридичну відповідальність і відповідальність органів, які мають ті чи інші сфери відповідати за інформаційну безпеку, перш за все, це все має бути. Але ж на рівні пересічного громадянина, я згоден з панією про те, що маємо завершувати. Маємо бути байдужими і побільше
організовувати таких ось зустрічей, обговорювати, не давати, щоб ті випадки, як казала наша гостя, залишалися у тіні. Я зрозуміла вашу думку, пані Тетяно. Ми бажаємо вашому чоловіку скорішого одужання. Хочу сказати, що Суспільне буде стежити за цією ситуацією. І стежте, будь ласка, за нашими анонсами щодо інформаційної безпеки. Ми продовжуватимемо ефіри. На все добре.